Добрий день. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини і я, Марія Савицька. Президент України привітав позитивне рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду про продовження програми співробітництва з Україною та виділення додаткових обсягів фінансової допомоги. В своєму коментарі глава держави наголосив, що вперше в історії відносин між Україною і Міжнародним валютним фондом наша країна отримає третій транш допомоги в рамках однієї програми співробітництва. Рішення фонду відкриває шлях до виділення фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки в обсязі 1 мільярда доларів і Євросоюзу макрофінансової допомоги в рамках додаткових ще 600 мільйонів євро. Інших міжнародних фінансових організацій і, що ще набагато більш важливо, воно відчиняє вікно можливостей для залучення іноземних інвестицій в українську економіку. Все це дозволить тримати стабільність гривні, зафіксувати досягнуту нами макроекономічну стабілізацію і підтримати перші паростки економічного зростання. І до новин місцевих. У Миколаєві таки можуть збудувати завод з переробки сміття. Про це йшлося на міжнародному інвестиційному форумі управління відходами. Серед запрошених – представники багатьох фірм, що вкладають кошти у будівництво сміттєпереробних заводів. Про спалювання сміття – те, що свого часу так хвилювало городян, мова не йтиме. Сучасні технології дозволяють сортувати та переробляти майже будь-які відходи. Проведення саме цього форуму дозволить почати реалізовувати міську програму «Миколаївщина без звалищ-2020». Я очень надеюсь, что результатом сегодняшней встречи с инвесторами будет как раз выбор нескольких двух-трех компаний, с которыми мы начнем серьезные переговоры о строительстве мусороперерабатывающего завода в городе Николаеве. Підготовка до форуму тривала 5 місяців, а останні події довели, що напрямок міський голова обрав правильний. Будівництво заводу з переробки сміття не тільки зробить Миколаїв чистим, а й буде економічно вигідним. Для інвесторів створить всі необхідні умови. Я себе ставлю задачу, чтобы максимально обеспечить все возможные условия и все, скажем, необходимые документы и так далее, процедуры со стороны города, чтобы постройка данного завода началась в самое ближайшее время. Миколаївський полігон твердих побутових відходів був збудований 50 років тому. Експлуатувати його ще, можливо, не більше 10 років. Шар сміття на сьогодні становить 50 метрів. Це менше, ніж на інших полігонах, але все-таки забагато. Тому сортування та переробка вкрай необхідні. Ми довго до цього йшли і, як ви знаєте, у нас в минулому році ми змогли реалізувати один інвестиційний проєкт на полігоні совместно з фірмою ЛНК. Надеюсь, что в ходе сегодняшнего форума у нас будут реальные предложения, и основная проблема, которая существует, и она актуальна для всей страны, в том числе и для Николаева, для Николаевского полигона ТБО, это строительство комплексного мусороперерабатывающего завода. Першим кроком у вирішенні питання стало будівництво заводу з переробки метану. Саме цей газ є причиною пожеж на сміттєзвалищах. На Миколаївському полігоні цей завод працює трохи менше року. Ми ставили перед собою три цілі – екологія. Второе, вот то, что я говорил, содержание полигона, это то, что он не горит, и то, что мы часть денег предполагали и даем коммунальному предприятию на реализацию других экологических проектов на полигоне. И немаловажный аспект, мы занимаемся альтернативной энергетикой, мы из этого газа вырабатываем электроэнергию. Результатом цього форуму стане обрання найбільш як економічно, так і екологічно привабливого проєкту заводу з переробки сміття. І сподіваємось, що цього разу його будівництву вже нічого не завадить. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти відбулось 5-те ювілейне засідання педагогічної відкритої студії «Наука і ми». Вже традиційно на захід з'їхались переможці учнівських олімпіад з астрономії, біології, екології, фізики та хімії з усієї Миколаївської області. Мета заходу – підвищення якості вивчення природничих дисциплін у школах, залучення дітей до навчання шляхом збагачення знань викладачів про сучасні досягнення цих фундаментальних наук та популяризація сучасних робіт вітчизняних і закордонних вчених. Нашими гостями сьогодні є директори, академіки. Зараз прямий міст відбувається з випускниками, які в свій час були переможцями олімпіад з хімії, фізики, біології. А зараз це студенти, аспіранти всесвітніх міжнародних університетів, це викладачі, доктори наук.
В рамках проведення студії передбачена не лише теорія. Під час практичних занять в аудиторіях відбуваються хімічні і фізичні дослідження, в яких беруть участь як відомі академіки та науковці, так і наші школярі. Так само тут багато вчителів, тих вчителів, які після уроків, після викладання предметів знаходять час для занять от з такими от обдарованими дітьми. Звісно, що спочатку їх треба виявити, і тут я можу точно впевнено сказати, що абсолютно неважливо, чи дитина живе в місті, чи дитина живе в селі. От цей поклик до науки мають дуже багато дітей. Студія була започаткована 2013 року за ініціативи заслуженого працівника освіти України Людмили Клименко. Протягом 5 років кожен захід відбувається за участі видатних науковців України. Саме їм миколаївські школярі продемонструють власні досягнення з точних наук. Студії передбачають собою ще не просто науковець світового рівня, а науковець, який безпосередньо дотичний в тій чи іншій мірі до Миколаївщини. Чи він народився, чи працював, чи навчався тут. І ми віднаходимо за такі моменти, щоб підкреслити, що Миколаївщина багата на науковий потенціал. Також під час заходу відбувся телеміст із професорами Батумського державного університету імені Шота Руставелі. Наталія Якобсон, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Миколаївської служби порятунку долучились до акції «Твоя кров рятівна», яка була ініційована Всеукраїнською молодіжною громадською організацією «Асоціація молодих донорів України» та приурочена до професійного свята «Дня рятувальника». В рамках заходу понад 30 співробітників апарату головного управління та підпорядкованих підрозділів Миколаївського гарнізону оперативно-рятувальної служби прийшли до обласної станції переливання, де на добровольчих засадах здали кров. Основна мета заходу – допомогти онкохворим дітям. Чим допомогти хворим діткам? Якщо ми можемо допомогти фінансово, то допоможемо батькам. Так? Ну, це ще не так. Рятувати життя людей – це повсякденна робота співробітників служби порятунку. Цього разу вони надають допомогу в незвичний спосіб. Ми дуже вдячні, що так швидко відгукнулися наші миколаївські хлопці і дівчата на нашу пропозицію. Акція проходить всеукраїнська «Твоя кров рятівна». Медики зі станції переливання крові розповідають, що левову частку усіх запасів постачають до військового госпіталю інвалідів війни, адже там постійно на лікуванні перебувають поранені бійці з зони проведення антитерористичної операції. За потребою кров відправляють в усі лікарні області, тож запаси слід постійно поповнювати. Эти акции нужны, обязательно они проводятся, и приходили вот и к дню донора, и сотрудники ГАИ приходили к дню помощи пострадавшим в авариях. И вот сейчас вы пришли ко дню рятівника, вот, потому что запасы крови постоянно должны пополняться. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Поліцейські центрального району затримали зловмисницю, яка завдала смертельного поранення співмешканцю. Подробиці далі. До центрального відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області надійшло повідомлення про те, що в Миколаєві в квартирі будинку по вулиці Селікатній, бригадою швидкої медичної допомоги, констатовано смерть 35-річного чоловіка. Лікарі, оглянувши тіло, виявили у померлого проникаюче неживе поранення грудної клітки. Для встановлення остаточної причини смерті труп направлено для проведення судово-медичної експертизи. Є вже статус підозрюваного. Співмешканка вбитого. Міра запобіжного заходу ще не обрана, але буде обиратися на протязі 2 днів зараз. Все. Про підозру вже повідомлено. Спочатку співмешканка загибла стверджувала, що її чоловік вийшов з оселі до крамниці, повернувся вже із пораненням. Але при перевірці інформація не знайшла свого підтвердження. Жінка почала плутатись у поясненнях, а потім зізналась правоохоронцям, що після сварки власноруч завдала чоловікові удару ножем. Помню себе вже в РУВД. Почему вы не помните? Потому что была в алкогольном состоянии. Слідчим відділенням центрального відділу поліції розпочато кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», санкція якої передбачає покарання позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Ну, а завершити наш випуск хочеться позитивом. В Миколаївському музеї суднобудування та флоту стало на одну експозицію більше. Моделі кораблів, виготовлених школярами, шокували присутніх на відкритті виставки. Чим саме, знають наші кореспонденти.
В рамках культурно-просвітницького проєкту «Миколаїв – місто адміралів» миколаївські школяри виготовляли моделі різноманітних судів, катерів та човнів. Кращі з них опинилися в музеї суднобудування та флоту. Урочисте нагородження та вручення цінних призів переможцям відбулось під час виставки, яку назвали «Корабель моєї мрії». По итогам нашего конкурса мы видим, что эта тема очень интересна для детей. Они любят конструировать, они свои вот творческие идеи, самые вот такие ошеломляющие, самые необыкновенные, воплотили в своих кораблях. Були представлені найрізноманітніші роботи, починаючи від паперових вітрильників, закінчуючи 5-метровою дерев'яною козацькою чайкою. 4 макета кораблей ми строїли около 7 місяців. Це в свободне від учоби час, канікули, вихідні. І чайку ми строїли 5 місяців. Моделі кораблей ми робили групою, у нас було 4 чоловіка, і головний був учитель труда. Дуже важливою є і підтримка таких заходів. Окрім міської та обласної влади, допомогли в організації конкурсу великі підприємства. Ми з удовольствием відкликнулися на пропозиції руководства Миколаївського музею сустріння флота о том, що необхідно підтримати такий прекрасний конкурс, моделі кораблів, прекрасних парусників, тому що наш город сам велить делать это. Поэтому с удовольствием вручали сегодня и дипломы, и подарки целым коллективам школ и отдельно взятым детям-победителям, которые максимально приложили свои усилия для того, чтобы показать ту прекрасную выставку, которую мы сегодня увидели. Також допитливих школярів нагороджували і за дослідницько-пошукову роботу. Працівники музею планують і далі залучати молодь до різних конкурсів з морської тематики. Адже Миколаїв і дійсно забув, коли в суднобудівному місті останній раз спустили на воду великий корабель. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це вся інформація про розвиток подій у вечірньому випуску ТНМ. Залишайтеся з нами. На все добре.